міфології майже всіх народів планети яйце – джерело життя і початку світу. Схоже значення воно має і в християнстві. Наприклад, червона крашенка – символ воскресіння. Цей колір також вказує на кров, пролиту за людей спасителем. А отримували цю барву завдяки лушпинню цибулі. Нам сьогодні також знадобляться зелені листочки та капронові колготки. Лушпиння цибулі за 3 дні до фарбування замочуємо в алюмінієвій або чавунній посудині. Для крашанок можна брати як білі, так і жовті яйця. Останні виходять навіть краще. Їх попередньо миємо у теплій воді з остом. Доки сохнуть, готуємо листочки. Найкраще підійдуть листочки середньої твердості – суниці, смородини, верби, вишні, троянди. Такі м'які, наприклад, як петрушка, розварюються та розмазуються. Листочки мають бути вимиті та сухі. І далі беремо яйце, акуратно викладаємо на ньому листочок і обтягуємо колготками. Натягнути треба якомога краще, але звісно, щоб капрон або яйце не лопнули, і зав'язуємо ниткою. Врешті-решт у нас вийде ось така гірлянда з хвостиком на початку. За нього ми будемо опускати та витягати наші крашанки. Тож, кладемо яйця в човунець з лушпинням, доводимо до кипіння і засікаємо 15 хвилин. Витягаємо гірлянду з човунця і тут же опускаємо в холодну воду, аби потім добре чистилася шкаралупа. Зрізуємо яйця акуратно ножицями нижче мотузки. Витираємо насухо і для блиску протираємо серветкою, змоченою в олії. Як правило, крашанок готують 13 на згадку про Христа та 12 його апостолів. Ними обмінюються з родичами, друзями, гостями, їх передають мертвим, кладуть на могилку. Шкаралупу пускають за водою, аби вона пливла до рахманів і вказала їм, що час святкувати рахманський Великдень. А ви фарбуйте з нами, фарбуйте краще нас, і буде гарне свято у вас!